Програміст і підприємець Віталій Сорокуліт залишається на волі. 27 березня суд відхилив клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу щодо нього у вигляді взяття під варту. Пан Віталій заперечує свою вину, а обвинувачення називає надуманим. Більше того, на суді він заявив, що не може ознайомитися з матеріалами справи, оскільки не всі сторінки документів він має. Тільки частина документів, перша і остання сторінка, коли там в тому документі, наприклад, 18 сторінок. Тобто тут явна неповага до суду з цього приводу, що подаються документи, які просто зміст документів приховується, лише тільки титульна сторінка і остання. Клопотання Віталія Сорокуліта щодо викопіювання усіх сторінок документів суддя задовольнив, а слідчого про взяття обвинуваченого під варту відхилив. Ситуація, в якій опинився Віталій Іванович Сорокуліт як підприємець, ми її вже сьогодні називаємо як резонансна справа Сорокуліта. Я впевнена, що ця ситуація буде тобто результати її розгляду будуть дуже принциповими в подальшому, чи стане нарешті для бізнесу працювати більш комфортніше, зрозуміліше у стосунках з фіскальними органами. Звинувачують Віталія Сорокуліта у несплаті податків в особливо великих розмірах. Відповідно до законодавства я сплатив і задекларував відповідно всі суми, нічого не приховуючи. Тернопільський медіацентр і надалі слідкуватиме за розвитком подій.